Справжні баталії на пляжі під Києвом. Орендар обніс його парканом із колючим дротом. На вході за доступ до води правлять 100 гривень. Цю історію ми вже розповідали вам наприкінці липня. На платний пляж випадково натрапила наша журналістка Аліна Матвійчук. За законом усі громадяни мають право на безперешкодний доступ до водойм. За перешкоджання у лютому цього року ще й збільшили штрафи, але не допомогло. І от на цей платний пляж «Лазурний» приїхала комісія. 12-та дня. При вході до платного пляжу озера Блакитне, що на Київщині, збирається юрма людей. Це тутешня райдержадміністрація скликала комісію, щоб перевірити законність платного входу та встановлених навколо парканів. Ми з'ясовували питання щодо платного входу. З'ясували. Побачивши знімальну групу, жінка представляється власницею території та кидається на камеру. Прошу вас не знімати на цій території. Ми це забороняємо, вимикаємо. Віктор Васильович, вам 74 роки, стіпеніть. Знімати тут право ми маємо, бо ж хоча б пляж платний, це місце загального користування. Віктор Васильович теж представляється власником узбережжя. Нас він уже добре знає після попереднього візиту. Історія з цим пляжем розпочалася ще близько місяця тому, коли я приїхала сюди відпочити. Та тільки уявіть, яким був мій подив, коли за прохід до берега мене попросили заплатити. Не заплатила і повернулася вже з активістками Анною та Марією, які борються за вільний доступ до води. Водний кодекс говорить про те, що ви обязаны обеспечить людям свободный доступ к воде. И поэтому вот такие заборы, которые уходят прямо в воду, это незаконно. На цьому пляжі у селі Горенка нам показували багато документів на землю та переконували. Я имею право на этом земле, это моя частная собственность. Щодо парканів і плати за вхід, ми 6 разів викликали поліцію. Та патрульні і слідчо-оперативна група ніяк не могли з'ясувати, хто ж складатиме протокол. Ні, нас ми не складаємо. Тобто нас патрульні розвели, виходить? Ну, вони складають адміністративні матеріали. Ми це не робимо, ми не составляємо адміністративний протокол. Тоді після 6 годин на пляжі ми написали заяву та зафіксували встановлені паркани. Зраділи, бо ж у райдержадміністрації запевнили, перевірять їхню законність. Та раділи зарано. Що саме зробила комісія сьогодні? Обстежила, а потім буде вже робити акт. Про результати перевірки старший у комісії заступник голови Києво-Святошинської РДА розповідати не хоче. Ми не зробили. Ми з'ясовуємо право. Коментарів. Ні, просто поясніть. Ви розмовляли та ні до чого не прийшли. Під час цього всього так само людина пускає за 100 гривень вхід на цей же ж самий пляж. Нічого не змінилося абсолютно. Ні комісія, нічого, нічого не впливає. Через платний вхід починає обурюватися і відпочивальник Вадим. Помітивши поліцію, хоче написати заяву. 100 гривень вхід, 130 разом з ліжак витакнесли. З мене стягувано. Ну, дивіться, з людини стягувати. Так, я можу зараз сказати, давайте, що я хочу сюди під'їхати і піти купатися. А мені не можна. Так, подождіть, а куди ви уходите? Правоохоронці просто сідають у авто і їдуть. У нас із Анною дежавю, адже попереднього разу поліція від нас теж поїхала. Щойно ми у її машині помітили власника пляжу. Правду вилажуєте на канал СТБ. Неправду. Чому? Тот, кого тікав, тот поліції тікав. Чекайте, це не факт був те, що людина сиділа в машині поліції і те, що вона потім тікала від нас. Ви від мене бігли? Чого вас поліція підвезла? Ви? А ви куди? Вы начали мне свой текст, а я не хотел с вами общаться. Вы настаивали и камеры включили, поэтому я выключил. Мне нравится бегать. На своєму тут стоять уперто, мовляв, паркан законний, згодом зведуть іще більший. Не заграждайте доступ к воді. Все. Ви не повинні нарушати закон. А забор – це наше. Я в сентябрі закрою всі 50 гектарів забором. Ви за послуги можете вимагати, але люди можуть безперешкодно добиратися до води. А вони безперешкодно добираються до води. За 100 гривень це не безперешкодно. Та платний вхід і паркан – не єдине, на що ми тоді натрапили. Земельна ділянка площі 25, вона має у своєму складі пасовища близько 9 гектар і 16,6 гектар – це під штучними водосховищами. Тоді, піднявши документи, юристка із багаторічним досвідом узялася за голову. Мало того, що у ділянки двоє орендарів, та ще й кар'єр віддали під фермерство. А це незаконно. У нас є озеро, це об'єкт
призначені для ведення фермерського господарства. Це нонсенс. У нас є два користувачі на одну і ту саму ділянку. Це нонсенс. Постає питання, куди в нас дивиться місцева влада. Тим часом представники місцевої влади із платного пляжу «Лазур» не їдуть. Щоб дізнатися про результати їхньої перевірки, ми надіслали до адміністрації офіційний запит. Минуло майже два тижні, але відповіді ми так і не отримали. Ще у липні, коли створювали комісію, нас попередили. Акт огляду мають право складати до кінця серпня, а тоді і пляжному сезону кінець. Аліна Матвійчук, Георгій Жиліч, Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна». СТБ.